Більш ніж тисячолітній період в історії нашого краю, його основні віхи, починаючи з 8 століття і закінчуючи 1919 роком, висвітлює експозиція в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Теодора Легоцького. Виставка побудована на базі оригінальних експонатів з фондів музею. Експозиція розміщена у 4 виставкових залах, повністю відремонтованих за останніми сучасними вимогами, наголошують музейники. Насамперед хочеться виділити це рукописи та грамоти, починаючи із 16 століття до 18 століття, взірці холодної та вогнепальної зброї 13-18 століття, захисні обладунки воїнів 17-18 століття, цікаві археологічні знахідки ранніх періодів, це зокрема 7-8 століття, які представляють історію давніх слов'ян, а також період приходу угорців на територію Закарпаття. У 2017 році завдяки фінансовій підтримці угорського уряду в колишніх напівзруйнованих складських приміщеннях Ужгородського замку вдалося втілити в життя проект комплексної експозиції з історії Закарпаття, зауважують музейники. Ідея виникла абсолютно випадково, і ми навіть не розраховували, що нам дадуть такі суми, і що ми зможемо це зробити нарешті, тому що ці зали фактично не використовувалися з 18 століття із-за аварійності. І, чесно кажучи, завдяки особистому бажанню Іштвана Грежі, Шпеника Олександра Отовича, який повірив і поручився, скажімо так, за нас, за наш музей, ми змогли це зробити. Але безперечно, якщо б не було фінансування і такої підтримки угорського уряду, ми б це не зробили ніколи. На цей проект загалом уряд Угорщини виділив більше 300 тисяч євро. Турист, по-перше, побачить сучасну зроблену експозицію, якої дуже не вистачало в Ужгородському замку, тому що в нас не було експозиції, яка, власне, показує історію замка, історію Закарпаття. І це величезний прорив для музею нашого, для Ужгородського замку, тому що ми саме тут показали історію краю. І такої комплексної експозиції тут ніколи не було. Частина експонатів для експозиції були також виготовлені та подаровані музею урядом Угорщини. Зокрема, по центру експозиції у першому залі знаходиться копія корони засновника угорської держави святого Іштвана. Згідно легенди, вона була подарована Іштвану приблизно в 1000 році папою римським. Є багато версій щодо походження, коли вона точно була зроблена і так далі, але оригінал безумовно зберігається у Будапешті, у парламенті, а це виготовлена копія для експозиції. Сучасно оснащена експозиція доповнена художніми полотнами, музейними інсталяціями, фотоілюстраціями, електронними інтерактивними картами, на яких можна відстежити зміни географічного та політичного положень Європи. Привертає увагу багатьох людей. До роботи над створенням експозиції була залучена і закарпатська художниця Ольга Скакандій, яка виготовила манекени – історичні постаті з відповідними аутентичними костюмами. У багатьох експонатів є і своя історія, зауважують музейники. Близько 400 експонатів потребували консервації та реставраційних робіт. Дуже цікава робота була над реставрацією шоломів, які ви можете побачити тут у вітрині. Це є шолом типу Моріон, і його вдягали як іспанські конкістадори, так і німецькі мушкетери. Шолом був в дуже поганому стані до реставрації. Він був покритий чорною фарбою. Було важко видалити цю фарбу, але по можливості ми розкрили цей предмет, і на ньому тепер видно навіть сліди від ударів шаблею, якщо турист може підійти. Тобто це речі, які побували в бою. Так само є цікавим шолом угорського воїна. Медового знаходився у нас у фондах так, що мав тільки один навушник. І потім, взагалі, випадково в глибинах наших підвалів ми знайшли до нього другий навушник. Відреставрували його і нарешті сам предмет з'єднався своїми деталями.
Так само є для нас і для наших відвідувачів цікавими кіраси, тобто це нагрудник, який захищав передню частину тіла, тобто живіт, груди. І тут видно слід від пострілу кулі, який не пробив цю кірасу, тобто врятував життя власнику. При більш глибшому дослідженні підняли акти, згідно яких цей експонат потрапив до нашого музею, так як попередньо в книзі було записано тільки загальна інформація, що це є кремнієвий пістолет і більше нічого не було. В ході дослідження було виявлено, що цей пістолет був проданий у музей жителям, наскільки пригадую, села Середнє, і до того він належав Андрійковичу. Останній очолював загони добровольців, які взяли участь в одній з найбільших битв періоду революції 1848-49 років на території Закарпаття, а саме у Підгорянах біля Мукачева. Більшість експонатів, зауважують наукові співробітники музею, присвячені історії Ужгорода та Ужгородського замку, зокрема його володарям. У першому залі досить велике місце відведено родині Другетів, які володіли Ужгородським замком на протязі майже 4 століть. Залишили вони свій слід не тільки в історії Закарпаття, а взагалі і в історії Угорщини. Італійські графи французького походження на Закарпаття прийшли разом із Карлом Робертом Анджуйським на початку 14 століття. Можна побачити печатку першого Другета, Філіпа Другета, 1318 рік. Грамота короля Карла Роберта брату Філіпа Другета, Януша Другету, в якій він підтверджує земельні володіння, а також інші маєтності, передає, по суті, Янушу Другету після смерті Філіпа Другета. В цій частині експозиції відображено найбільш впливових представників Другеті, які найбільше зробили для розвитку міста та Ужгородського замку. Вони останні, по суті, збудували замок, який зберіг основні риси до наших днів. Януш Другет, портретне зображення якого можна побачити, відкрив перший навчальний заклад у Ужгороді, це єзуїтську колегію, по суті, ровесницю Києвсько-Могилянської академії, ну і так далі. Внизу під портретним зображенням можна побачити першу відому сургучну печатку міста Ужгорода 1635 року, а також карту, на якій вперше позначено місто Ужгород 1154 року. У другому залі представлені останні володарі, історія останніх володарів Ужгородського замку – це подружжя Міклоша Берціні та його дружина Крістіна Чакі. Останні володіли Ужгородським замком, починаючи із 1691 року по 1711. В 1680-х роках під час повстання Імре Текелі Ужгородський замок повстанці два рази захоплювали, і Міклош Берчині його отримав у досить такому напівзруйнованому, можна сказати, стані. Ну і після того, як він його отримав у володіння, до речі, він його викупив за досить велику суму на той час, 175 тисяч форінтів. Були проведені відбудовчі роботи, укріплені фортифікаційні спорудження і так далі. Ну і саме згідно плану палац мав такий вигляд на початок 18 століття. У третьому залі висвітлені такі розділи з історії Закарпаття, як розвиток міст та ремесла в нашому краї, а також частина експозиційної площі представлена графам Шенборном та їхній діяльності на території нашого краю. У четвертому експозиційному залі відображена історія нашого краю, де показані революційні події, відомі як «Весна народів». Революція, яка розпочалася у Франції, згодом перекинулася на всі країни, європейські країни, а у 17-18 березня вже в цей процес було втягнуто і міста нашого краю. І закінчується експозиція періодом Першої світової війни 1914-1918 років.
Унікальність цієї експозиції ще й в тому, що більшість предметів експонуються вперше. А це ще одна приємна нагода для багатьох, хто цікавиться історичним минулим Закарпаття – поглянути на раритетні речі тисячолітньої епохи.